Апробувати нові костюми хмельницьким спецназівцям вдалося лише на навчаннях. Враження від них неймовірні. Кажуть, у такій формі не лише гарно, а й тепло, сухо і комфортно. Этот костюм действительно очень, очень удобен, удобен в эксплуатации. То есть вы видели, я проводил такие манипуляции, вот, что не сковывало мои движения. Вот, он также очень стойкий к влаге, вот, что позволяет бойцу на наше подразделение долго находиться на одной позиции, не двигаясь непосредственно в снегу. Вот, что позволяет ему оставаться сухим. Дышит, он пропускает повітря, вот, что тоже немаловажно, потому что на длительных маршах помогает именно дышать и сохранять хорошую температуру тела. Про стару форму у хмельницькому спецназі тепер і чути не хочуть, адже переконалися, за своєю функціональністю обновка в рази ліпша за костюми пострадянського зразка. Єдине, що не влаштовує вітчизняних військових в дизайнерському рішенні заморських колег – це колір. З побажань, звичайно, це було б колір. От. Бачите, трохи під нашу місцевість краще було. Але ми вже отримали декілька комплектів. Це все-таки експериментальна партія. От. Декілька вже отримали в кольорі, який більш підходить, більш адаптований під умови нашої місцевості. Носити дороговартісну форму пощастило не всім. На усю військову частину її отримали лише 108 комплектів. Це й не дивно, адже вартість одного сягає 35 тисяч гривень. Незважаючи на таку астрономічну цифру, хмельницькі військові переконані, експериментальна форма незабаром стане постійною. Був вибраний один підрозділ в частині, от, який ми змогли укомплектувати практично на 90%. От, і я думаю, що це експериментальне носіння, воно дасть свої певні результати для подальшого його впровадження у виробництво вже безпосередньо нашої держави і щодо подальшого постачання його у війська спеціально призначено. Допоки ж колегам по службі залишається лише заздрити одягненим з голочки спецназівцям і сподіватись на те, що найближчим часом приміряти нове обмундирування доведеться і їм самим. Виходите у старій формі, скажіть відверто, заздрите тим, у кого нова форма? Звичайно, тому що.